Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо щось особливе. Дуже файні смажені пиріжки з капустою. Чесно кажучи, я думала, що вже нічим себе не здивую. Скільки я тільки тих пиріжків не перепробувала, скільки тіста не готувала. Але цього разу сталося диво. Я вирішила поекспериментувати і вийшло просто чарівне тісто. М'яке, ніжне, слухняне, ідеальне в роботі. А найголовніше, пиріжки не розлазяться, не підгорають і виходять золотисті, пухкі та дуже смачні. Я все зважила до грама, тож сьогодні поділюся з вами точним рецептом. Усі інгредієнти в описі під відео. Починаємо! Готуємо тісто. У миску висипаю 80 г пшеничного борошна. Додаю 2 столові ложки цукру, 1 чайну ложку солі та 3 столові ложки рослинної олії, можна будь-якої, яка у вас є. Тепер додаю 250 мл крутого окропу. Водичка щойно закипіла. Виливаю і одразу все добре перемішую вінчиком. Повинна вийти густа маса, можливо, з грудочками. Не хвилюйтесь, усе потім розійдеться. Цю масу необхідно залишити остигати приблизно на 15 хвилин. А тим часом у склянці змішую 1 столову ложку дріжджів, чайну ложку цукру та 120 мл теплої водички. Все добре перемішую і залишу при кімнатній температурі приблизно на 10-15 хвилин. Коли дріжджі піднімуться пишною шапочкою, додаю їх до охолодженої заварки. Туди ж 2 жовтки кімнатної температури і все перемішую вінчиком. Тепер додаємо борошно. Всього знадобиться 550 г борошна. Спочатку додаю 450 г у 3 підходи, кожного разу добре перемішуючи. Решту 100 г залишаю для роботи з тістом на столі. З цих 100 г спочатку на робочу поверхню висипаю 50 г борошна. Викладаю тісто і буду місити руками приблизно 5-7 хвилин. Потім додаю ще 50 г борошна і продовжую місити ще 5-7 хвилин. Тісто виходить таке досить липкувате, і щоб не додавати зайвого борошна, змащую руки 2 чайними ложками олії і продовжую місити ще приблизно 2-3 хвилини. Друзі, як завжди, показую процес замісу все від А до Я, щоб ви бачили, як змінюється тісто, і щоб ці пиріжки вийшли абсолютно у кожного, навіть у тої господині, яка буде робити це вперше. Тісто виходить м'яке, трохи липне, але це нормально. Не додавайте зайвого борошна, бо тісто втратить свою легкість. Обов'язково необхідно взяти велику миску, змастити її олією або використати спрей. Покласти тісто, накрити плівкою або чистою шапочкою для душу, як роблю це я, і покласти в тепле місце на 1 годину.
Поки підходить тісто, приготую начинку. Для цього 1 велику цибулину дрібно наріжу, а 1 кг капусти тонко нашаткую. На пательні нагріваю 3 столові ложки рослинної олії. Додаю цибулю та смажу 2 хвилини до м'якості на середньому вогні. Далі додаю капусту, а також 1 чайну ложку солі та 1/3 чайної ложки меленого чорного перцю. Більше спецій не потрібно, це на мій погляд. Якщо ви любите в начинку додавати щось своє, обов'язково додайте так, щоб вам було смачно. Тушкую під кришкою приблизно 12-15 хвилин, орієнтуйтесь на сорт капусти та на свій смак. Потім додаю чайну ложку цукру для балансу і ще тушкую 2-3 хвилини. Знімаю з вогню і дам повністю охолонути. Пройшла 1 година, друзі, і подивіться, як виглядає моє тісто. Робочу поверхню змащую рослинною олією. Ніякого борошна не додаю. Кладу моє тісто і трошки обминаю руками. Ось так. Тісто розділю приблизно на 18 рівних частин. Ви можете розділити на менше або більше частин, в залежності якого розміру пиріжки ви бажаєте. Кожен шматочок обминаю в коржик. Кладу щедро капустяної начинки, я люблю, щоб було її багато. А потім подивіться, що я роблю. Защипую, як вареник. Ось таким чином. Обов'язково добре защипніть шов, а потім пиріжок необхідно приплюснути. Як тільки ви сформували 3-4 пиріжки, це приблизна кількість, яка поміщається на пательню, зразу їх смажимо, а поки ті смажаться, формуємо інші. І так, поки не посмажимо всі пиріжки. Так як це пиріжки, щоб вони були рум'яні з усіх сторін, я беру олії багато, я її розігріла на середньому вогні, кинула шматочок тіста, бачу, що вона розігріта. І тепер увага! Як тільки ми поклали пиріжки смажити, зменшуємо вогонь трошки нижче середнього. І смажимо до золотистої скоринки з обох сторін. Я особисто смажу під кришкою. Знаю, зараз ви мені будете писати, що олія може стріляти із-за конденсату. Якщо ви смажите без кришки, смажте так, як ви звикли. Мені зручно саме так, тому що я точно знаю, що мої пиріжки будуть просмажені і тісто не буде сирим. Готові пиріжки викладаємо на паперовий рушник, щоб видалити зайву олію. У мене вийшло 18 рум'яних і дуже смачних пиріжків. Це тісто підходить і для солоних, і для солодких начинок. Спробуйте, друзі! Воно дійсно дуже смачне, м'яке, пухке, ніжне, як хмаринка. Зберігайте рецепт, діліться з рідними та друзями, і нехай кожен отримає задоволення від цього смаку. Якщо сподобався рецепт, підтримайте мене вподобайкою, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, бо все це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, в свою чергу, файно дякую вам, що ви завітали на мою файну кухню. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео. Всім па-па!